Сьогодні у програмі до України почали прибувати міжнародні посередники. Екс-президент Кравчук застерігає про загрозу громадянської війни. В Україні масові порушення прав людини, відповідальність за які несе влада, вважають українські та західні правники. Україна стала предметом звернення президента США про стан держави. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У студії працюю я, Мирослава Гонгадзе. Події сьогоднішнього дня в Україні демонструють небажання влади йти на реальні поступки. Президент України, який за кілька годин підписав ухвалені з порушенням регламенту диктаторські закони 16 січня, цього разу не поспішає їх підписувати. Представники влади явно вибрали тактику затягування процесу, можливо, сподіваючись на перегрупування і підсилення своїх позицій. У тому, що влада хоче мирно врегулювати конфлікт, голова адміністрації президента Андрій Клюєв переконував і делегацію Європарламенту, яка прибула до України. На зустрічі з депутатами Європейського парламенту голова президентської адміністрації Андрій Клюєв, на якого покладають відповідальність за застосування сили проти демонстрантів, заспокоював європейців. Він розповів, що прем'єр-міністр Азаров подав у відставку, диктаторські закони 16 січня відмінені, а влада прагне мирного врегулювання ситуації. Сам президент також сьогодні присвятив свій час міжнародним гостям. До Києва для оцінки ситуації прибув спеціальний посланець ООН Роберт Сері. До адміністрації президента також прибула комісар з питань міжнародної політики та безпеки ЄС Кетрін Ештон. У кабінеті ж міністрів у цей час проходила рокировка урядовців. На зміну Миколі Азарову в урядове крісло сів Сергій Арбузов. Він завірив усіх у тому, що уряд контролює ситуацію в державі і прочитав співчуття жертвам протестів. Користуючись нагодою, хотів би від імені уряду висловити свої співчуття сім'ям загиблих у цих протистояннях. Мені прикро, що постраждало багато людей, в тому числі журналістів. Сподіваюся, що розслідування усіх справ буде швидко завершене. А у парламенті екс-президент України Леонід Кравчук пропонував своє посередництво у переговорах між владою та опозицією і попереджав про загрозу громадянського конфлікту. Весь світ визнає, і Україна визнає, що держава знаходиться на межі громадянської війни. А Майдан продовжує стояти і укріплюватись, не довіряючи і не сподіваючись на жодну з політичних сил. Тільки побідіть. Лише до перемоги. І тут багато так вважають. 90% тут стоять лише, щоб перемогти. Тим більше ми бачимо, що вони вже бояться. Ніхто не збирається звідси йти. Нас не влаштовує, що вони там прийняли чи не прийняли. У нас є чіткі вимоги. І от коли вони будуть виконані, тоді ми побачимо. Ми ще посмотримо. На Україні! За весь день Верховна Рада України так і не спромоглась проголосувати обіцяні закони про амністію. Ввечері у парламент у супроводі охорони та деяких депутатів прибув президент Янукович, де відбувається засідання фракції партії регіонів. На засіданні також за повідомленнями Віталія Кличка присутні Клюєв, Арбузов, Лукаш та все керівництво партії. За повідомленнями опозиційних депутатів, Янукович намагався втримати своїх депутатів від голосування за амністію. На цю хвилину президент покинув приміщення Ради. Тим часом масштаб порушень прав людини в Україні перевершив останні роки Радянського Союзу. Про це заявив суддя Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії Володимир Василенко, який також представляв Україну в комісії та Раді ООН з прав людини протягом 10 років. Він відзначив, що під час подій, останніх подій, були вчинені такі масштабні та тяжкі злочини щодо порушення прав людини, яких не знала сучасна історія Незалежної України. Він ініціював створення комісії з розслідування порушень прав людини. Комісія буде відслідковувати дії влади та намагатись сприяти створенню такої правової інфраструктури, яка б максимально унеможливлювала порушення прав людини в Україні. Головну відповідальність за порушення прав людини несуть урядовці, командування сил міліції та окремі бійці силових структур. Таким є висновок експерта з міжнародного права університету Джорджа Вашингтона Ральфа Стайнгада. Обмеження права громадян на мирний протест, застосування надмірної сили проти демонстрантів, побиття і тортури – все це порушує норми міжнародних угод, які підписала Україна. З ним розмовляв Руслан Петричка. Професор університету Джорджа Вашингтона Ральф Стайнгард нагадує, що обов'язком держави є гарантування прав та свобод людини. У громадянському суспільстві одним з основоположних є право людей на мирне і вільне висловлення думки.
Україна приєдналася до ряду міжнародних угод, що регламентують права людей на протест. У Європейській конвенції прав людини, у положеннях ОБСЄ та Ради Європи чітко вказано, що брутальність поліції та надмірне застосування сили неприпустимі. То що таке надмірна сила? Це завжди важко визначити точно, але загальним принципом є такий. Поліцейський не може застосовувати більше сили, ніж необхідно, і лише у випадку прямої загрози своєму життю чи здоров'ю. Стайнгарт зауважує, що правоохоронці мають право реагувати на агресивні дії протестувальників. Втім, реакція у таких випадках чітко регламентована. Дії одного чи кількох учасників протестів не дають права застосування сили проти сотень чи тисяч інших учасників протестів. Правоохоронці повинні діяти цілеспрямовано проти конкретних порушників порядку і лише у випадку прямої загрози власному життю чи здоров'ю. Правоохоронці треновані, озброєні, краще захищені. Їхня відповідь повинна бути пропорційною до загрози. Якщо цього не відбувається, особливо якщо зворотна реакція міліції спрямована проти тих, хто не причетний, це є порушенням прав людини. Масові побиття журналістів, стріляння у натовп з травматичної зброї, закидування шумових гранат в притул до людей – усе це, на думку професора, є свідченням застосування міліцією надмірної сили і є злочином. Також злочином є тортури по відношенню до учасників протестів. Конвенція прав людини забороняє тортури, забороняє жорстоке поводження з людьми, яке принижує їхню гідність. Деякі права людини можуть бути порушені у надзвичайних ситуаціях, але право не піддавати людей тортурам ніколи не припиняє дії. Тортури не можуть бути застосовані при жодних обставинах. Поки українська влада ніяк не реагує на повідомлення про явні порушення прав людини та застосування тортур правоохоронцями. Така бездіяльність також є злочином в очах міжнародного правосуддя. Ви можете бути певні. Міжнародна спільнота буде розслідувати ці інциденти, і тоді вона покладатиметься на зібрану інформацію про те, що сталося, коли це сталося і хто несе за це відповідальність. Винними можуть бути визнані конкретні міліціонери чи силовики, або командири, які віддали злочинні накази, чи створили атмосферу безкарності, яка дозволила таким злочинам статися. Тобто відповідати будуть як індивідуальні особи, так і вся вертикаль командирів, аж до керівників уряду. Професор Стайнгарт вважає, що особливо важливу роль у процесі захисту прав людини в Україні відіграють сьогодні юристи. Боротьба за демократію, за його словами, повинна перенестися з барикад у правове поле. Юристи не лише спонукають владу діяти у рамках законів, вони створюють відповідну культуру у суспільстві, яка у довготривалій перспективі спонукає всіх дотримуватися правових норм. Учасники протестів, які вважають, що їхні права було порушено, повинні звертатися за допомогою до юристів і шукати справедливості в українських та міжнародних судах. Сім'ї зниклих чи закатованих до смерті людей або ж самі жертви тортур можуть звернутися до Європейського суду з прав людини. Найважливіше, що вони можуть робити, це документувати усі випадки порушень своїх прав. Збирання цієї інформації, доказів – це надзвичайно важливо, оскільки можете в цьому не сумніватися. ОБСЄ, Рада Європи, Європейський Союз, Комісія ООН з прав людини будуть розслідувати те, що відбувається сьогодні в Україні. Руслан Петричка, «Голос Америки». Американські експерти також висловлюють свої рекомендації щодо виходу з політичної кризи. З професором Тавтського університету Оксаною Шевель та професором Флоридського університету Полом Даніелі розмовляла моя колега Наталія Леонова. Поступки влади у переговорному процесі політологи називають безумовно позитивним зрушенням, але не остаточним виходом з кризи. Зокрема, відставка уряду, каже професор Тавтського університету Оксана Шевель, це лише відстрочення вирішення конфлікту. Уряд за системою, яка діє на сьогоднішній день, повністю підконтрольний президенту. Тобто президент може кого хоче призначити, кого хоче зняти в будь-який час, фактично без якихось на те причин. Тобто сама зміна персони Азарова на персону кого-небудь іншого без зміни системи, мені здається, може знову цю кризу просто якось якимось чином відкласти, але вона не зніме цю напругу і не зніме основні причини, з якої ця криза виникла. Відтак професор Шевель наполягає, що країні варто відійти від президентської форми правління. Якщо ми подивимося на досвід інших країн пострадянських, що в принципі ті країни, які мали менше сильну президентську владу і більше сильну парламентську владу, це саме ті країни, які змогли досягнути демократії, тобто є і досвід регіону, що це саме
той рецепт, який зможе дозволити країні стати дійсно демократичною країною. Тут проблема, звичайно, завжди виникає з персоналіями, бо люди хочуть отримати повноту влади. Україна жила під цей парламентсько-президентську форму управління декілька років, з 2004-2005 до 2010-го, і були знов-таки конфліктна ситуація між президентом і прем'єр-міністром. Тобто, можливо, навіть розглядати як варіант взагалі відхід від президентської форми управління і перехід повністю на парламентську. Щодо президентських виборів, чи будуть вони дострокові, чи у 2015 році, без проведення реформ, демократичними вони не будуть, вважає політолог. Президент зараз все-таки займає ще досить сильну позицію. Він має контроль над силовим відомством, він має контроль повний над судовою гілкою влади. Тобто я, чесно кажучи, сумніваюся, що президент отак просто сьогодні візьме і погодиться йти в відставку. Єдине, що знов-таки, якщо ми кажемо якийсь компроміс, то якби знов-таки була змінена конституція, де повноваження президента були б змінені, він би міг досидіти свій термін, але вже з меншими повноваженнями, і це теж дало шанс на цей період часу якісь шукати домовленості, якісь гарантії і таке інше. Професор Флоридського університету Пол Дан'єрі вважає, що Віктор Янукович як глава держави вигас. Він повністю дискредитував себе як президент. На сьогодні шанс у Януковича отримати легітимність в очах громадськості зараз чи на виборах через рік був повністю знищений тим, що сталося на вулицях і що відбувається з економікою. Наталія Леонова, Голос Америки. Про Україну згадували також вчора на Капітолійському пагорбі. Україна стала предметом звернення президента США до Конгресу. Хоча сама промова фокусувалась на проблемах внутрішньої політики США. У вівторок Обама м'яко, але впевнено дав зрозуміти, він ставить за мету зміцнення середнього класу. Більше знає Олексій Кузьменко. Давайте зробимо цей рік роком дій. Головний меседж звернення Обами. Він хоче, щоб пересічні американці відчули плоди його президентства. І на шляху до цього буде по максимум використовувати президентські повноваження там, де республіканці не йтимуть на співпрацю. Перший заклик – підвищення мінімальної зарплатні. Це допоможе родинам. Буде більше людей з грошима, які так потрібні нашим підприємцям. Тож скажіть так. Інший пріоритет президента – імміграційна реформа для мільйонів людей, які перебувають у США нелегально. Обама хоче дати їм перспективу отримання громадянства. Новий аргумент на користь реформи – вона буде не нищівною, а вихідною для економіки. Імміграційна реформа призведе до зростання економіки та зменшення дефіциту на 1 трильйон доларів за наступні десятиліття. У міжнародному блоці своєї промови Обама заговорив про місію США – відданість країни утвердженню демократії та прав людини у цілому світі. Американці, жодна країна у світі не робить того, що робимо ми. З приводу кожного важливого питання світ звертається до нас. Не лише через розмір нашої економіки та військову потужність, а через ідеали, які ми захищаємо, та тягар, який ми несемо для їх просування. Президент США також коротко прокоментував ситуацію в Україні, заявивши, що в усьому світі США підтримують тих, хто готовий до важкої роботи з побудови демократії. Наш альянс з Європою лишається найпотужнішим у світовій історії. Від Тунісу до Бірми ми підтримуємо тих, хто готовий до важкої роботи з побудови демократії. В Україні США підтримують принцип, що усі люди мають право на вільне та мирне самовираження та вплив на майбутнє своєї країни. Самих американців, звісно, найбільше цікавлять інші пункти промови Обами – зрівняння заробітної платні жінок та чоловіків, просування реформи системи охорони здоров'я та інше. Президент США вже відправився у дводенне турне по 4 штатах, яке має популяризувати його ініціативи. Від того, чи зможе він їх реалізувати, залежатиме і його політичний спадок, і добробут мільйонів американців. Олексій Кузьменко, Голос Америки. На цьому у нас на сьогодні все. Дивіться нас завтра у цей же час на цьому каналі. Тримайтеся. Дякую за увагу.